Наступний репортаж з Молдови – це одна з найбідніших країн Європи. Основна галузь, що приносить прибутки – аграрне. Молдовани експортують до ЄС вино і фрукти. При цьому парадоксально, але зарплати аграріїв найнижчі в Україні. Заробити собі на гідне життя в Молдові можуть хіба що айтішники, тому молодь масово виїздить. У Молдові так само, як і в нас, зарплати абсолютно відірвані від реальності. Це доведе перший же похід в магазин. Наша Анастасія Федченко перевірила. Молдовська крамниця. Знімаємо на телефон, бо пройти з професійною камерою не дозволяють. Найбільш розвинута галузь у цій країні – аграрна. Але не настільки, щоб забезпечити своїх громадян власними продуктами. Тверді сири з України, Польщі, Білорусі та Росії, соки – майже всі українські. Молдовських товарів небагато. Я роблю закупи продуктів на тиждень. Із логіки, що жінка віком до 30, яка приїхала підкорювати столицю і багато працює, має мало часу на приготування їжі. Щодня обідає у закладах громадського харчування. Отже, покупки скромні. Сир пів кілограми 60 лей, півтора кілограми картоплі має вистачити на тиждень, коштує 18 лей. Кіло гречки обійшлося в 11 лей, це не найдорожче. А також пляшка молока майже за 14 лей, кефір за стільки ж, шоколад 17 лей, ковбаса 100 лей за кілограм. Куди ж в Молдові без вина? Воно, до речі, тут вважається не спиртним напоєм, а продуктом харчування. Пляшка стартує приблизно від 30 лей, але, напевно, можна знайти дешевше приблизно за ціною літра молока. Загальний чек – майже 250 лей, тобто приблизно 400 гривень. Обід у недорогих кав'ярнях – від 60 лей. Додайте сюди ще оренду, найскромніша квартира коштує від 4 тисяч лей. Та комірне – 1500 лей. Плюс проїзд та інші витрати. За місяць виходить щонайменше 8 тисяч лей – 12 тисяч гривень. Середня зарплата в Молдові – 5,5 тисяч лей – близько 8 тисяч гривень. Вчителі і лікарі заробляють іще менше. Ми ще не прийшли навіть на мінімальний потребітський бюджет. Середня зарплата по економіці на рівні, скажімо, там 3, десь 800. Тому молодь масово їде за кордон, переважно до Румунії, а вже звідти – у Західну Європу. Кожен третій молодий чоловік – согласно нашим опросам общественного мнения, хочет уехать навсегда из Молдовы. Понад мільйон молдован працюють за кордоном, переважно молоді з вищою освітою, при тому, що населення країни майже 4 мільйонів людей. Із них багато пенсіонерів. Урядовці звітують, соціальні виплати підвищили. Так, пенсія нині на наші гроші – близько 1500 гривень. Середня пенсія по стране, она уже составляет 1025 лей. Все социальные пособия, они индексируются, в том числе и пенсии, на 6,6%. Втім, эксперты переконують, экономика потроху развивается. Не можна сказати, що економіка заморожена. Звісно, результат далекий від очікуваного. Молдовська економіка не стоїть, а рухається в певному напрямку. 64% продукції ми експортуємо в Європу – це досить багато. В аграрному секторі працює кожен третій молдован. Отримує в середньому 2 тисячі лей – менше 4 тисяч гривень. Найбільше зарплати у фінансовій галузі та ІТ. Тут зарплата близько тисячі доларів. Тому для ІТ-галузі тут зелене світло. Ми бачимо у ній великий потенціал у майбутньому. І за минулий рік її частку ВВП зросла з 5 до 6%. Втім, Молдова досі залишається однією з найбідніших країн Європи, тож у пошуках кращої долі. А також, тікаючи від політичної нестабільності, молдовани їдуть на Захід. Із Кишинева Анастасія Федченко, Євген Турфакти, ICTV.